Вітаю вас, дорогі глядачі, в ефірі програми, як і завжди у цей час духовне джерело. В гостях у нашій програмі про рей, отець Олександр Гук. Сьогодні ми будемо розглядати таку цікаву тему. У нас наближається час Різдвяних свят. І саме свято Різдва Христового називається кульмінацією Теофанії, кульмінацією богоявлення і кульмінацією кенозіса, Снісхождення Божого. Воно має такий вселенський характер. І ми сьогодні будемо старатися на протязі цієї телепередачі, програми, розкрити значення цього Різдва Христового, що це Різдво принесло у світ, як воно змінило світ, що воно принесло для кожної людини, як воно міняє людину. І чому ця вістка про Різдво Христа стає радісною, чому її восхваляють уже 2000 років? Тому отець Олександр Рук, звертаючись до вас, Починаючи, чому все ж таки церква із всіх свят, які ми маємо в річному колі церкви, так дійсно торжественно, радісно, величає, восхваляє праздник Різдва Христова. Чому, чому ж полягає ця радість? Дійсно, це радісне свято. І воно має певний цикл, так звані святки. І вони наповнені радістю Вселенської, по суті. Так що ми можемо відзначити Різдво, як, яке має вселенське значення. Ну, це у вселенських проявляється в різних аспектах. Ну, хоча взяти наше літочислення, звичайно, воно побудовано відносно Різдва Христового, так? ми кажемо до Різдва Христового, після Різдва Христового, яка якась подія історична або народження якоїсь видатної людини. Так, що Різдво Христо, якби нульова точка у цій нашій календарній системі, так би мовити історична ретроспектива йде туди, у минуле, ну і перспектива в майбутнє. Так що в цьому відношенні вже ми можемо сказати, що дійсно Різдво Христове – це вселенська подія у всіх його значеннях. Також це свято святкується радісно. Ну, як така традиція, що це домашній праздник, коли люди збираються, зустрічаються з рідними. Є таке поняття, як різдвяні канікули, поширені як на Сході, так і на Заході. Ми знаємо, що в Західній Європі це особливий праздник, хоча, можливо, не настільки вже тут церковна глибина присутня, але в той же час так вони знають, що є цей період. Різдва і зустрічаються, це канікулярний період, і тому, звичайно, в цьому відношенні про Різдво можна говорити дуже багато і довго. Якщо говорити в плані вселенськості, то тут можна сказати, що Різдво Христове прив'язано до космології, до космічного простору, це ми прекрасно знаємо. Ви вже задали кульмінації, так що тут кульмінація дійсно і в космічному аспекті, тому що це не випадково. Кульмінація також у, скажімо, по відношенню до людей, до людського роду, також у вселенському розумінні, тому що Спаситель народився для всіх людей без виключення. І, звичайно, кульмінація в історичному аспекті. Так ми можемо говорити, що. Різдво, вона, воно якби показує свою вселенськість у космологічному аспекті, по відношенню до видимої вселеної, в антропологічному по відношенню до людини і в історіографічному по відношенню до історії світової. І тут є кульмінація, як кажуть, у кожному з цих просторів. Якщо говорити про космологічний аспект, то ми знаємо, що Людська історія, вона прив'язана до космосу, до вселенної. І ці космічні цикли вони відображаються у людській діяльності. І знаємо, що й до християнства, в язичницькому світі. Оці кульмінації, астрономічні, скажімо так, вони відмічались, скажімо, так зване сонцестояння. Воно мало і релігійний аспект, як відомо, у древньому світі. І тому, скажімо, вже в просторі Римської імперії, Вселенської, до речі, Всесвітньої, оцей праздник так званого Непереможного Сонця або «Dies Соліс, День Сонця, відзначався дуже так радісно. Чому? Ну Тому що ця астрономічна кульмінація, скажімо, до 22 грудня, як ми знаємо, День скорочується, ніч, відповідно, стає довшою. Так що навіть у такому. Безпосередньому фізичному аспекті це такий період смутку, коли довгі ночі, короткі дні. Ну і сама людина відчуває цей вплив, правда? Тобто відчуває, що дійсно це якийсь спад, тим більше в древності це дуже чітко відчувалося. Зима це холод, треба шукати тепло, це голод, тому що все-таки зима вже нічого не росте і так далі. У древньому світі це особливо відчувалося, що це важкий період взагалі-то. Ну і потім астрономічно було відомо, що, скажімо, до 22 грудня день скорочується, і потім наступає ця астрономічна кульмінація. Сама довга ніч і самий короткий день це мінімум. І відносно цього мінімуму, астрономічно якраз і було побудоване це святкування. Скажімо, сонце починає вже свою активність збільшувати. І через, ну, скажімо, декілька днів до 25-го воно збільшує свою активність там на певну одиницю. Це навіть математично вираховувалося. І тому цей день Дієс Соліс дуже так щиро відзначався радісно, тому що це означало, що все-таки зима проходить, а зима це свій такий образ ну, смерті, скажімо, або випробувань темноти. І сонце починає вже зростати, і, звичайно, як джерело фізичного життя, звичайно, на це звертали увагу. І в релігійному аспекті. Ну, ми знаємо, що в язичності поклонялись стихіям. Ну, сонце було один з основних таких об'єктів поклоніння, чому Ну, логічно. Тому що сонце це джерело фізичного життя, без нього ж нічого нема, нічого не виросте і так далі. Так що ми бачимо, що цей день відзначався як астрономічна кульмінація. І тому, коли вже прийшла Вселенська церква, як ми знаємо, вона вже наповнила цю кульмінацію астрономічно вже відповідно своїм внутрішнім духовним змістом. Тобто приходить сонце з востока, як говориться гарно у Троперіріус-2. Сонце з востока, це означає. Спасителя, кого чекали, про якого говорить Святе письмо, про якого говорять пророки дуже так чітко і виразно, це приходить велика радість вже не тільки в аспекті фізичного життя, так, як сонце фізичне, яке нас зігріває, а вже в плані вічного життя. Тобто смерть перемагається, смерть уже як, скажімо, не образ. Ночі да, цієї зимової, а вже смерть як те, що є реальністю нашого життя. Отець Олександр. розглядаючи такий історичний аспект, до космологічно-антропологічного ми повернемося трошки пізніше. А от саме от історичний контекст цього питання: чому все ж таки Христос приходить? В світ саме 2000 років назад приблизно Це період Римської імперії, причому переходить світ на периферії Римської імперії. З Чим це пов'язано? Я пам'ятається мені, отець Олександр Мень, писав такий видатний труд, син человеческий, син людський». І він говорить, що це період, коли ідея про місію здавалося, висіла в воздусі. Тобто, з чим пов'язано саме прихід Христа в конкретний час? Тобто він приходив ну, говорили про кульмінацію. Кульмінація це це подія, яка є вирішальною. Ми бачимо, що є астрономічні кульмінації, ну вони періодично повторюються. Зимове сонцестояння, так скажімо, або вже рівнодення, і так далі. Оці астрономічні кульмінації, вони чітко зафіксовані математично, скажімо так. І, звичайно, вони відображалися в релігійному житті, як ми вже з вами сказали. І тут, бачите, виходить так, що дійсно тут є така чітка логіка, що і космологічна, і антропологічна, і. Історіографічна, історична кульмінація мали зійтись в одній точці. І так це й сталося. Це був найблагоприятний. Бл... Ну, час, звичайно, приходим... це той максимум, якого вже досягла розвиток людства. Чому? Тому що ми вже з вами трошки дещо сказали про фізичний космос, Вселенну. А я ж людський космос, рід людський, антропологічний, якщо так такою мовою говорити, більш академічною. І, звичайно, тут мала відбутися кульмінація. А в чому вона заключалась, ця кульмінація? Ну, про це сказано у святому письмі ще в книзі Буття, так? про сім'я жени, коли наші прародителі согрішили, Адам і Єва, і начебто втратили всяку неділе, Господь по своєму милосердю дає так зване обітування, перше. перше пророцтво у святому письмі, про те, що все-таки прийде визволитель від смерті, він народиться. В людському образі. Ну, добре, в людському образі, але конкретно як це має відбутися в людському образі народитися від жінки. Уточнення дає нам пророк Ісаї, так? Пророк Ісаї, дає уточнення, що він народиться від Діви. Тобто кульмінація в антропологічному плані сама велика висота це народження від Діви, навіть сім'ї мужа. так? Таким звичайно людським гріховним способом, тому що все-таки людська природа вона несе в собі першородний гріх. Про це гарно говорить псалмопевець в маті родині так? тобто народиться не звичайним людським способом, а надзвичайним. А що таке надзвичайний? Це народитись від діви. Яка буде готуватись до, цього великого, до цієї великої місії, Діва Марія, звичайно? Як кажуть наші вже святі отці, що вона була вибрана ж не випадково, що оця чистота вона формувалась на протязі великого довгого періоду, на протязі поколінь, щоб досягнути такої чистоти, щоб удостоїтись цієї великої місії, тобто прийняти. Спасителя світу, який народиться як людина для того, щоб бути з людьми. Так що, бачите, і в цьому людському аспекті відбувається ця кульмінація народження від діви, тобто народження непорочне, так би мовити. Було зачуття непорочне. І бачите, тут певні закони працюють. Як працюють закони у космічному просторі, так планети рухаються по певним орбітам. Вони вираховані, є закони, так звані Кеплера Ньютона, які чітко визначили, як рухаються планети і чому, і по яких саме орбітах. Так само, і в людському і в природі є закони, скажімо, напротяг з якого періоду виношується людський плід у материнській утробі. Це 9 місяців, так? Ну, як, будь ласка, народження Спасителя, дистанція між благовіщенням і. Різдвом 9 місяців, так? Ось, будь ласка, Спаситель, як сказано, підкорився закону закону людському, ну, щоб бути людиною. І в той же час мається на увазі не тільки релігійному закону, який був на той час, так, коли треба було здійснювати це обрізання, хоча він не мав цьому потребі, але він підкорився закону і релігійному того часу, і людській природі, яка вона є. Ну і, звичайно, певна кульмінація відбувається в історичному просторі. Як ви сказали, що це Римська імперія, що таке Римська імперія? З історичної точки зору це також космос. Космос, вселенна і кумена. Чому? Ну, тому що він об'єднав всі народи і племена, в одну державу, дав один, єдиний закон. Да, єдиний закон. Пакс Романа це римський світ, римська вселена, римський космос, можна і так сказати. І тому, бачите, і тут все чітко відбувається, тому що Спаситель народився під час правління римського імператора Октавіана Августа. На ну, період Октавіана Августа це золотий період римської держави. Чому? Тому що саме з Августа починається класичний період, тобто. Римська республіка стає імперією, тобто вселенською державою. І це був розквіт імперії, ну, на всіх рівнях. Дійсно, це був золотий період. І тому бачите, як тут ну, логіка працює дуже, дуже чітко, тому що були створені всі історичні умови. Для чого? Щоб віра новозавітно розповсюджилась серед цих народів і племен. Але для цього ж треба було мати комунікацію, древній світ як сказати. Він був не такий, як зараз у нас, комунікативний, що у нас буквально інформація за секунди доноситься по всій планеті. Тоді було набагато складніше. І саме оптимальні умови для цього були, звичайно, створені в Римській державі, тому що була єдина адміністративна система, як ми знаємо, був єдиний закон, єдині правила. І тому і не випадково, як там кажуть, всі дороги ведуть в Рим. Тобто був культурний обмін, традиції і так далі. І, так далі. І, звичайно, це мало і позитивний наслідок, тому що оця віра Христова, яка виникла, як ви сказали, на периферії Римської імперії, вона почала дуже динамічно розповсюджуватись по всій вселенній Ейкумені. Так що, бачите, все в Різдві Христовому все зійшлося в одній точці. Ми маємо тут кульмінацію астрономічну. День Сонця, 25 деценбрі, так. Ми маємо кульмінацію антропологічну, Спаситель народжується від діви. Ну, Це особлива подія, унікальна. Такого більше ніколи не було. Не було і не буде, звичайно. І історична кульмінація, що саме в період правління імператора Октавіана Августа. Таці Олександр, самому. Різдві ми бачимо декілька таких ілюзій старозавітніх обітувань. Ми знаємо, що єврейська традиція начекала місію для єврейського народу. Та самому різдві з переданнями ми знаємо, коли Христос народжується від Діви Марії, на поклоніння йому йдуть волхви з Востока. Тобто це не євреї, це представники Вавилону, Месопотамії, десь приблизно на східних народів. Дуже логічно. А знаєте, чому логічно? Тому що це вселенський масштаб. Хто такі волхви? Маги. Це люди, які представляють селену. По-перше, вони прекрасно знають космос, досліджують його. Вони спеціалісти в цьому самого високого гатунку. А по друге, вони представники вселенського масштабу, тому що представляють всі народи, так би мовити, в їхньому лиці. Не маленьку цю іудею, яка обмежена там, дуже маленька. А вони представляють, по суті, всі народи, так би мовити, в цьому відношенні, тому що вони вивчають космос, побачили цю чудову подію. Мають откровенні, саме вони приходять поклонитися Богу младенцю. Не ірод, цар іудей, який взагалі, як вам сказати, зовсім протилежному напрямку діяв, знищував цих бідних младенців і так далі. Да. І тому, як ви хотіли підмітити, що ця вселенськість... Універсальність, універсальність вже була задана в самому народженні. Тобто ми бачимо, що Месія приходить для всього своєї. Звичайно, і це откровення, Господь дає. Не іудеї, яка обмежена, скажімо так, і в релігійному аспекті, тому що там, бачите, оце фарисейство і так далі, там вже були чисто духовні такі складнощі, що це не сприяло розповсюдженню. Ну, як же так? Там зовсім інший був напрям. Єврейство це замкнута релігія. Звичайно, замкнута да. законом. І тому тут ніякої надії не було, розумієте. А саме ці волхви, які взагалі були. Ну, скажімо так, дистанціоні від цієї традиції вузької. Звичайно, вони прийшли. І це було відмічено. Цим відмічалось майбутнє Вселенської церкви, що дійсно, оця церква, яку заснує Спаситель, вона буде мати всесвітній вселенський характер і зміст. Отець Олександр, трошки догматики. Ми знаємо, що народження Христа це прийняття людської природи другої постасті тої Троїця – блогосом. Чому Господь приймає людську природу? Для чого це потрібно? Тобто, Яким чином це впливає на наше спасіння? Як це пов'язано з нашим спасінням? Самим вищим проявом божественного відкровення є Боговтілення. Після цього вже бути нічого вищого не може. Бог стає людиною. Розумієте, багато релігій було, і багато релігій є, різних. Побудовані прекрасні релігійні споруди, скажімо, взяти ці єгипетські піраміди, або храми там, Вавілоніки були, і так далі, або прекрасні храми Греції, Риму і так далі, язичницькі. Тобто людина вкладала багато зусиль, таких творчих, як здатна створювати красоту. Ну, це були такі, скажімо, релігійні мотиви, щоб цю красуту показувати. Але Господь міг відкритися, ну, саме велике досягнення, саме великий, ну скажімо, на що здатна людина сприйняти божественне откровення – це саме через Боговтілення. І тому якраз в цьому відношенні, скажімо, Різдво є. Ну, таким безпосереднім виконанням цього божественного откровення. Тому що у святому письмі до Різдва Христового говорили, що Господь любить народ, Він відкриється, Він відкривається, так звані Теофані, так? Скажімо, Мойсей, як він відкривався? Ну, Приклади, які ми можемо навести: вигляді огняного куща. Вигляді, скажімо, огняного куща, да? який він побачив, це чудо. Кущ горить, але не згорає. Огняного столняного столба, який вів народ у землю обітувану. У Сновидіннях так також була, скажімо, оця Лествіця Якова, який побачив у сновидінні, що ангели спускаються на землю. До речі, Діва Марія, Божа мать, являється якби уособленням цього, прообраз. І Лествиця Якова через неї Бог приходить на землю. І це непалима купина, тому що якщо божество торкається людської природи, то по суті людська природа має згоріти, не витримати. Але бачите, це чудо, що дійсно через неї приходить у світ. І це, ну скажімо, кульмінація Божественного Откровення Теофанії. Їх багато в Ветхому завіті, але вони мають такий образний характер огняний стовп там і так далі. А тут, бачите, в людському образі це саме велике, як вам сказати, навіть люди далекі від релігії, які вивчають релігію, кажуть, що вже більшого релігійного досягнення бути не може, в принципі, як Боговтілення. І на цьому стоїть якраз новозавітна церква. Так що в цьому відношенні Різдво Христово – це якби виконання, ну, кульмінація Теофані, Богооткровення, Богоявлення, що Господь. Приходить до людей як людина. Богомладенець спочатку, звичайно, і тут, бачите, знову виникає питання, що він народжується на периферії непримітно. Про цю подію дізнаються космос, так? Оці люди, які вивчають космос, спостерігають за зірками і планетами, і їм відкривається ця подія їм. Відкривається подія цим пастухам, які були поблизу там. Простим людям відкривається ангельському світу, який прославляє, а всі інші люди поки що нічого не знають. Тець тобто, Олександр, чому е, праздник Різдва або сам процес народження Христа? Чому він для нас є радісним? Тобто чому для кожної людини він є радісним? Яку радість він переносить нам? Тобто, як, як вірникам церкви? Тобто яку радість сповіщає церква, коли говорить про народження Христа? Ну, якщо брати чисто такому розумієте, ну, і догматичному аспекті. Ну, це ж вище откровення. Вище. Це кульмінація Теофанія богоявління. Вище, що пророки чекали, вони писали, їм відкривало, що така подія буде, що прийде на землю сам Бог. І будь-ласка, ось. В догматичному аспекті чітко все визначено. Це подія, яку чекали протязі тисячоліття. От вона здійснилася. Потім. Бачите, була радість же у язичницькому світі, так? Оцю зимове сонцестояння, коли сонце набирає вже, скажімо, силу і дає, так би мовити, надію на майбутнє, що все буде дуже гарно, добре. Люди раділи. Це була радість, така, ну, скажімо, від природної стихії, що сонце знову починає нас зігрівати. А тут, бачите, в цьому відношенні вже в духовному аспекті, що. Ми маємо радість не тільки, скажімо, фізичну, так би мовити, а ми маємо радість духовну, тому що прийшло то сонце, яке звільнить нас від смерті. Тобто дає нам не тільки фізичне життя, а життя вічне. Це радість особлива. Ну, На жаль, не завжди ми можемо її відчувати, тому що для того, щоб її відчувати, все-таки треба знаходитись у церковному просторі, жити цим церковним життям. Адже церква до цього і призвана, щоб цю радість духовну показувати. Ну, бачите, буває так, що ми по своїй немощі все-таки радіємо так більш ну, в земному вимірі. Ну, ці колядки, да? а що таке колядки? Це, по суті, древні звичаї, коли люди прославляли сонце, прославляли те, що буде в майбутньому, і так далі, збиралися і зустрічалися. Але потім ці колядки вже наповнились церковним змістом. Так що, бачите, тут якби перекликається древня традиція вже з Новозавітною церквою, яка і наповнює своїм змістом оцей день сонця астрономічну кульмінацію, і новим змістом наповнює і всі наші ці радісні, ну, скажімо, дії, коли ми зустрічаємося, коли ми співаємо і так далі. Але все-таки основне, щоб Різдо відчувалося у церковному просторі, в літургійному, тут більша радість. А все інше, це вже, як би мовити, ну, скажімо так, другорядне, хоча важливо для нашого життя. Ми зустрічаємося, ми вітаємося. Давій Олександр, про моральний аспект празника. Кожен з празників має свій моральний аспект, або якусь таку інформацію, саме морального плану несе. До чого закликає празник Різдва? От нас, як християн, або як мірянин, або як священників. До, ми говорили просто ваше питання розкривалося в плані духовного життя. От який заклик тут до нашого духовного життя? Знаєте, до чого воно закликає? Що нас вчить? Ми завжди підкреслимо, що домінантою має бути духовна радість, духовна радість, а вона стримана. Тому що духовну радість ми можемо одержувати, скажімо, через церковну службу, через скажімо, церковний спів, так, у церковному просторі оцю духовну радість відчувати, і церква все робить для того, щоб вона була. Ну, Є радість більш такого земного аспекту, Ну, коли ми зустрічаємося з рідними людьми, за одним столом і так далі, коли ми вживаємо їжу. Уже таку, яка ну, приносить нам задоволення, але в цьому аспекті треба мати ну, стриманість. Чому? Є ну, таке поняття, як оргії, що да? таке оргія. Ну, В язичницькому світі, коли люди святкували, навіть релігійні празники, ну, скажімо, там в честь яких богів Бахуса там, чи Діоніса, так? Ну, вони давали собі таку волю, що, ну, скажімо, вели себе досить непристойно, Ну, напивались там і так далі. І це перетворилось, в, ну, по суті, вороги, коли люди втрачали контроль над собою. Ну, і так вони раділи. Звичайно, це вже не християнська радість, і тому церква завжди на це вказувала, що якщо ви радієте навіть у такому земному вимірі, треба мати в цьому відношенні стриманість, тобто ну, не втрачати людський образ. Тому що в язичницькому світі дуже поширені були ці вакханалії, честь Бога вакха, Бога Віноділі, вина. Ну, вино – благородний напиток, так? Його, якщо вип'єш такою певною міру, воно дає бодрість, кріпость і Святому писанні про це сказано. Але коли надмірно вживати їжу і напитки, звичайно, людина може втрачати людський образ. І в язичницькому світі це було дуже поширено. Ну, як вони вважали? Ну, земна радість має вже бути такою, щоб людина взагалі не, не тямила, що вона робить. І, звичайно, церква проти цього застерігала, і таким чином, як ви задали питання в моральному аспекті, радість стримана. Духовна, така, з таким піднесенням, а в іншому плані, звичайно, стриманість, ну, така міра. Отець Олександр, питання трошки, практичного плану. Чи може людина не церковна? Відчути оце радість народженого Христа поза церковним простором, без церковних бовслужінь, сімнічних без цих колядок. А іменно це чи може людина хоча б наближитися до цього торжества такого плану мірка, але до духовного ну, ви знаєте, все таки як вам сказати новозавітна церква християнство, воно, хоча багато змін було на протязі століть. І, звичайно, була та, відбувається так звана секуляризація, тобто обмерщення, коли вже церковність вже не в такій мірі проявляється, але все-таки ця радість вона присутня, навіть, як ви сказали, у позацерковному просторі. Ну, ми вже на початку нашої програми з вами відмітили, що люди там збираються на. Ці різдвяні канікули, ці всі різдвяні передріздвяні розпродажі і так далі. От подивіться на Західну Європу, як вони ну, відмічають цей цикл. Хоча сам Зміст уже церковний в значній мірі втрачений. Але ну, Різдво кажуть: а що за Різдво? Уже навіть історію, так би мовити, не знають. Звідки це все хто народився, і так далі. Просто ну, такий період Різдвяний. На православному сході у нас, зокрема, це білька церковність, виражена. В цьому відношенні це звичайно дуже важливо. Ось. Так що людина, навіть не церковна, відчуває цю радість, тому що бачить, як радіють інші люди. Ну, для прикладу, можна взяти навіть Пасху, да, коли не церковні люди, в якійсь мірі також приєднуються до цього ну, радісної події. Так що, Різдво, особливо на Заході, як ми знаємо. Так склалось історично, що на Заході Різдво дійсно займає особливе місце. Навіть не стільки Пасха. У нас в православному світі Пасха все-таки праздник праздників, А в Західній Європі Різдво це такий особливий цикл, коли вони приїжджають додому і так далі. І так далі. І ці всі ну, чітко відмічають її і, і роблять спробу радіти. Ну, по-своєму, по земному, звичайно. Це Олександр, одне з таких самих поширених питань. Якщо Різдво це все ж таки веселий праздник, чому йому передує піст з певними такими ограниченнями. В її? Ну, треба готуватись. До радості треба готуватись Як, як, як ця підготовка бути чистим. впливає на, на празнування Різдва? В духовному плані ми говоримо за не за матеріальне фізичне Ну, Скажімо ми, ми так, говоримо. праздник церковний це подія якась. Це зустріч з Богом. А для того, щоб в ним зустрітись, треба очиститись. А очищем є піст. Тут логіка чітка. Ми ж не можемо так приходити до цієї радості, ну, брудними, тобто неочищеними. Ну а піст якраз це період очищення. Ну, ми знаємо як і в духовному плані, так і в фізичному, утримання від їжі і так далі, і так далі, від напитків всяких таких ось. Так що піст передує, скажімо, великим подіям кульмінаційним в історії церкви. Це очищення, це підготовка. Ну, як вам сказати, є гарні образи у нашому святому письмі. У брешній одежді треба приходити. Ну, це притчі, що коли господин запрошує до себе гостей на праздник, вони ж не проходять у такій одежі, хто як, а такі вже гарні. Так само і тут бачить Олександр. Ми можемо сказати так, що все ж таки до празднування різдва потрібно готуватися, потрібно готуватися духовно, і потрібно все ж таки празднувати його у просторі церкви, просторі церковного да, богослужіння. Да. Тобто, якщо ми в принципі хочемо відчути, зрозуміти, зрозуміти, як відноситься воно до нашого життя, що дає нашому житті, його треба простоки в церковному, да? в церковній плоскості. Звичайно. Ви знаєте, календарна система також часто задають питання, чому все-таки різні календарі і так далі. і так далі. Ну, Ми вже це питання, як би в певній мірі розкривали в попередніх своїх програмах. І ви знаєте, яка думка тут приходить, що і календарна система має бути воцерковленою. І, по суті, воно такою була. Отак От, звана юліянська система, да? Ну, як вона виникла, ініціатором її явився Юлій Цезарь. Коли вже Рим набуває такого всесвітнього значення, в майбутньому стане імперією. Ну і перший такий очевидний крок робив Юлій Цезар, як відомий, який хотів об'єднати, зробити римську державу могутньою всесвітньою, йому це в певній мірі вдалося. І, звичайно, виникла необхідність мати не тільки єдиний закон да, для імперії, який став єдину адміністративну систему, яка б управляла досить так раціонально цим величезним простором. А мати, звичайно, єдину календарну систему, тому що їх було багато. Але треба було вибрати якусь універсальну, саму кращу. А вона де була? В Єгипті. Сонячний календар. В Єгипті вона була, там спеціалісти були в цьому питанні, і, звичайно, Юлій Цезар звернувся саме до цих спец... спеціалістів і так увели цей календар Юліанський. Він був оцерковлений на Вселенських соборах. Так що Вселенська церква жила за цим календарем. Так що, в цьому плані він є вселенським і церковним. І ви знаєте, ніякої б не було біди, якщо б ми і по цей день жили. Що це означає? Ми, по суті, жили в просторі Вселенської церкви за вселенським календарем. Він би нас з'єднував, поєднував з Древньою церквою. І цей, ну скажімо так. Космологічне відображення, вона було, відчувалося і на рівні церковному через цей календар. Але що сталося, як ми знаємо, що в XVI столітті вирішили його уточнити, саме в XVI столітті. А чому в XVI столітті? Це тут, тут також є логіка. Чому саме в 16 столітті виникла така ідея, що треба уточнити календар, зробити його більш точним? Ну, це також не випадково, тут також є логіка. Чому? Тому що 16 століття це початок так званої нау науково-технічної революції, коли буваються великі зміни, і коли наука набуває також такого, ну, скажімо, вселенського масштабу. Скажімо, цариця наук, так? математика, в цей час виникає так званий математичний аналіз, інтегральне диференціальне числення, Так, будь ласка. Яке вже в змозі, ну, скажімо, описувати досить точно динамічні системи. Ну, а космос ну, це динамічна система, дуже складна. І щоб її відобразити, ну, треба, звичайно, мати якийсь, скажімо, математичний апарат. Він виник у 16 столітті, тому що на цей період вже виникли ці вже математичні методи, був накопичений великий астрономічний статистичний матеріал ну, дослідження за рухом планет. Їх вже досліджували астрономи, фіксували, записували і так далі. А в технічному плані почали робити досить такі гарні телескопи, лінзи шліфувати і так далі. Бачите, оце поєднання в 16 столітті і викликало цю ініціативу саме в Західній Європі, тому що наука, техніка там почали ну, розвиватись дуже динамічно. Ну, Як ми знаємо, цю ідею, звичайно, подає церква. На Заході. Римсько-католицька церква папа Григорій подає цю ідею. Ну, якщо можна уточнити календар, так ми його уточнимо. Але розумієте, в чому тут заключається проблема? Що це науково-технічний підхід. Науково-технічний уточнити. Звичайно, можна уточнити. Але ідеальну календарну систему побудувати в принципі неможливо. Чому? Тому що є таке явище, як похибки. похибки. Тобто космос настільки складний, що ідеально відобразити його неможливо, завжди буде похибка, якою б точною системою не була. Так що, розумієте, ця ініціатива, вона, по суті, була ну, чисто технічною, що добре, ми уточнимо календарі. Але вийшло так, що ініціатором став римський папа. Римокатолицька католицька церква, яка мала великий вплив, звичайно, тоді ще у Західній Європі. І, звичайно, католицькі країни приймають цей календар, григоріанський, так званий, ну, по імені ініціатора. Поряд жили протестанти, так? які дуже ворогували з католиками і так далі, і так далі. Але в цьому відношенні це для них було непринципово. І вони через певний час що? Також приєднались до цієї календарної системи. Чому? Ну, тому що так зручно було. Тому що, як вам сказати, спілкувати, здійснювати якісь операції, навіть торгові і прочі, прочі, Звичайно, це простіше робити, коли єдина база є. От вона була. Католики прийняли, ну на протестанти сказали, для нас це не принципово. Звичайно, ми також приймаємо, щоб було зручніше. Ми знаємо, що на православному сході була інша ситуація. Скажімо, до 17-го року, до 1917 року. Наше суспільство жило за старим календарем, ну, за юліанським, скажімо так. ось. Але після 2017 року, коли прийшла нова влада, вона також що почала під'єднуватись під цю загальну систему і прийняла цю новий календар, який чомусь став називатись Гражданським календарем, ну, світським. Хоча ініціатором була Римокатолицька церква. Ну, по суті, як вам сказати, в цьому. Є якийсь сенс, тому що сама ідея була, ну, скажімо, не сакральна, а чисто технічна, уточнити. Але виходить, ідеально уточнити неможливо. Тому бачите, таке, на жаль, розбіжність появилась. Розкололась свиленська церква так, у 11 столітті на Східну і Західну, а потім через певний час вже й сама календарна система також розкололась. І в нас отакі з'явилися явища, як старий стиль і новий стиль. Старий стиль це юліанська система, за якою ще живе наша церква, а новий стиль, ну, григоріанський, за якому живе вже суспільство. І розбіжність між ними 13 днів. І ми, коли, допустимо, якусь історичні книги там читаємо, і там про якихось видатних людей написано: народився по старому стилю такого-то числа, по новому стилю такого-то. Це Олександр, підходить до завершення нашої передачі. Що ми можемо так узагальнити, обособити, дати такі настановчі слова по празнуванню Різдва, готуванню до нього і переживанню. Тому що ми знаємо, як християни, ми не просто празднуємо, ми трошки переживаємо цю подію. Тобто ми є співучасниками цієї події, тому що нам докорінно змінює наше життя. Ну, звертаючись до наших телеглядачів, хотілось звичайно побажати усім нам. Щоб все-таки ми відчули церковність цього праздника в церковному просторі, це дуже важливо. І зберігати цю церковність. А що це означає? Бути на службі, бути на літургії різдвяні і так далі. І в цьому відношенні чітко якби йти за церковним чинопослідуванням, тобто приймати у ньому активну діяльність. Бо що відчувалася церковність? Тому що, як ми вже сказали, в значній мірі ця подія вже вихолощена. Називають Різдом, але по суті, вже як такої церковності немає. І тому саме ці радості церковні хотілось побажати, а все інше приложиться. Дорогі телеглядачі. Ми бачимо дійсно празнення будь-якого християнського праздника має такий глибокий зміст. Він має моральний зміст, він має догматичний зміст. То тобто, таки бачимо з нашої сьогоднішніх слів, саме краще їх святкувати в Лоні церкви. Саме краще вони розкриваються в Лоні церкви. І найкраще ми долучаємося до них саме в лоні Церкви через Богослужіння, через тексти, через тексти священного писання, через тропарі, через молитву слова, через той етап передріздового посту, який готує в духовному плані, щоб ми не були настільки грубими, щоб дійсно були такими більш тонкими, ефірними довосприяття цього духовного такого празника. Інколи ми дійсно досить так а, а, не так сакралізуємо, не робимо його священним, а робимо його трошки таким. Секулярним мірським. Ми звертаємо увагу на подарки, на обранство і втрачаємо все ж таки основний зміст цього праздника Рождества, що Христос приходить заради нас, приходить заради нашого спасіння і приходить спасти нас особисто кожного. Ми говоримо загалом, це звучить трошки загально, але коли задумаємося, то він приходить заради кожного з нас. Зато той праздник Рождества, це початок, називають це початок нашого спасіння. Це перша раздісна новина, яка лунає в Старому Завіті. Тобто, це те, що Христос приходить. Тобто мір не залишений. Господь піклується про свій, Господь любить людину. Людина не осталася самі в своїй біді з гріхом, страстями, а Христос слідує її на порятунок. Тому для кожного з нас цей праздник Рождества, це, дорогі браті і сестра, це надія, це радість. І в цій радісті ми можемо перебувати все наше життя, але з, таким, з правильним Його сприйняттям.